Ми звичайно. Я хотів ще раз подякувати нашим військовим за можливість провести цей матч. Ви наші герої сьогодні. Женя дуже переживав, але ми вас всіх дуже не будемо. Дякую. Звичайно, поки функції законів до розв'язання студентів «Шкіра» хочу подякувати нашим партнерам. Генеральний спонсор «Шкіря Клінік». Ваша довірна клініка нейрохірургії та онкології в місті Ужгород та Києві.